Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Сьогодні у Вільнюсі стартував саміт НАТО. Важлива подія. Очікуємо на історичне рішення, що наблизить нашу країну до членства в Альянсі. Україна є невід'ємним елементом світової архітектури безпеки. Зараз ми на передовій боротьби за цінності, навколо яких створювався Альянс. Тому наша країна так само потрібна НАТО, як і НАТО потрібне нашій країні. Ця взаємовигідність визначить успіх нашої євроатлантичної інтеграції. Україна буде частиною Альянсу. Ми гарантуємо власну безпеку та зробимо НАТО ще більш сильним і надійним. Вступ до НАТО – це один із геополітичних пріоритетів України. Але тут і зараз для нас також важлива практична підтримка, яку надає НАТО та країни-члени Альянсу. Ця допомога робить наші сили оборони сильнішими, допомагає звільняти наші території. Дякуємо за це. Розраховуємо, що така підтримка буде ще більш послідовною і систематичною. Ми маємо ставати сильнішими щодня. Маємо відновлювати нашу економіку та нашу країну. І це є одним з основних пріоритетів роботи нашого уряду. Зараз багато уваги приділяємо проєктам, пов'язаним із подоланням наслідків російського теракту на Каховський ГЕС. Цей злочин росіян поставив під загрозу водопостачання для сотень тисяч людей та декількох українських регіонів. Працюємо спільно з громадами та місцевою владою над вирішенням цих проблем. Розпочали прокладання магістральних водогонів на Дніпропетровщині. Це три ланки загальною протяжністю понад 144 кілометри. Строки виконавцям поставили максимально стислі. До осені мають завершити роботи. Завдяки цим проєктам Кривий Ріг, Марганець, Нікополь будуть із водою. Зробимо все для цього можливе. Уже є перші проміжні результати. У місті Покров проклали водогін та відновили централізовану подачу води. Частково централізоване постачання відновлене у Нікополі, а також у 7 громадах Криворізького району. Нагадаю, що загалом уряд виділив на ці роботи 1,5 мільярда гривень. Своєчасна допомога держави дозволяє будувати швидко та якісно. Крім відновлення доступу до води, важливо якнайшвидше відновлювати житло людей. Програма «Євідновлення» дає українцям ресурси на проведення ремонтів у пошкоджених будинках. Майже 25 тисяч заяв подали постраждалі. Вже понад 1400 заявників отримали грошову допомогу. Дякую громадам, які оперативно створили комісії та швидко верифікують пошкодження. Це дає можливість українцям до зими відремонтувати свої оселі. Відбудова та відновлення – це один із топ-10 пріоритетів уряду на цей рік. Одночасно працюємо по інших дотичних напрямках, зокрема, розвиток освіти та медицини в нових реаліях. Сьогодні наша держава потребує більше реабілітологів, більше психологів, більше соціальних працівників. Врахували це у держзамовленні на підготовку фахівців у 2023 році, яке сьогодні затвердить уряд. Для Міністерства охорони здоров'я збільшуємо кількість бюджетних місць на понад 1000. Так само збільшуємо і бюджетні місця для набору соціальних працівників. Далі будемо реалізовувати зміни в системі держзамовлень, аби мати достатню кількість саме тих спеціалістів, яких потребує Україна зараз і потребуватиме у майбутньому. Наостанок маємо ще одну позитивну новину. Безкоштовний роумінг для українців у ЄС був продовжений ще на рік. Відповідну угоду підписали європейські та українські оператори. Таким чином, наші люди, які виїхали в пошуках прихистку, залишаються на зв'язку з батьківщиною. А це важлива запорука їх повернення додому. Водночас маємо ще більш амбітну мету – хочемо отримати так званий роумінговий безвіз на постійній основі. Маємо рік на адаптацію українського законодавства до європейських стандартів. Після цього станемо частиною довгострокової угоди «Roam like at home», тобто «за кордоном, як вдома». Це буде важливий крок у секторальній євроінтеграції України. Вдячний всім, хто працює на спільний результат. Діємо далі на всіх стратегічно важливих напрямках, цілеспрямовано, згуртовано, ефективно. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякую.